а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми готуємо ось таку смакоту, саме запечені гомілки із капустою, рецепт із серії «Все змішали і в духовку». Готуватиму я капусту ось із гомілками, хоча замість гомілок можна взяти будь-які інші частини курки, крила, бедра або взагалі курку на порційні частинки порізати і використовувати. У мене тут кілограм гомілок, я їх уже помила, просушила і тепер замариную. Сюди додаю 2 столових ложки олії, я звичайно соняшникову додаю, і спеції. Звичайно, все за своїм смаком додаємо, я скажу свій набір, це в мене сіль, червона паприка, сушений часник і суміш перців. Все перемішую і залишу буквально на хвилиночок 10-15. Тепер підготую саму капусту. Власне, я вже тут дещо зробила, капусту я вже промила, ось нашинкувала. У мене тут вийшло кілограм уже нашинкованої капусти. І ще буду сюди додавати цибулю, 150 грамів цибулі, я її так і середнім кубиком порізала. Сюди ще додам моркву, теж 150 грамів, я потерла на велику терку. Відразу додаю сіль. Сіль, звичайно, до смаку, як власне і кількість овочів, теж беремо кому скільки потрібно. Більше капусти, менше моркви, цибулі, все теж до свого вподобання. Тепер все потрібно добре пом'яти, аби овочі дали сік. Далі додаю 3 столових ложки олії без запаху і ще раз все добре перемішую. Ну і в принципі всі підготовчі процеси закінчила. Знадобиться далі рукав для запікання. Одну сторону я вже зав'язала і перекладаю в нього всю капусту. Капусту я ось так рівномірно по рукаву розподіляю. І, до речі, вже переклала на деко, в якому буду запікати в подальшому. Тепер сюди зверху викладаю гомілки. З іншої сторони рукав я також зав'язала і тепер обов'язково потрібно зробити проколи. Звичайно, зубочисткою, ну а взагалі є ще такі рукави, які вже йдуть з проколами, тому тоді цей крок можна пропустити. Так, і тепер буду відправляти запікатися. Духовка розігріта до температури 200 градусів, поки що ставлю на 50 хвилин. 50 хвилин провела моя капуста із гомілками у духовці, ось я її дістала і тепер ножницями обережно потрібно ось так розрізати верх. І тепер в такому вигляді знову повертаю у духовку при тій же температурі 200 градусів ще на хвилиночок 10. І готова уже наша страва, ми маємо і м'ясо, і одночасно гарнір. Гомілки виходять ось такі рум'яні, дуже смачна, ароматна та м'яка капуста. Готується все швидко, просто і головне, що не потрібно потім буде додатково нічого відбувати. А я всім хочу дякувати за увагу, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.